ЗСУ палять по російським аеродромам. Горіло знатно, на цей раз у Ростовській області. Перед цим там гучно вибухало кілька разів. До того ж, в обласному центрі протест. Чого місцевий люд бунтує? Бо вовнить Росію не лише тут. Дрони долітали за традицією до Білгородської, Курської областей. Доєдналися до цього дуету вночі також Смоленщина. Є значні руйнування та жертви. Про наслідок бавовни в РФ говоримо далі. Вітаю вас на каналі «Січас». Прошу підписатися і поїхали. Вночі територію Російської Федерації атакували 26 невідомих безпілотників. Найбільше постраждала Ростовська область, де внаслідок влучань загорівся військовий аеродром і виникли пожежі біля нафтобази. Про це інформують російські ЗМІ і влада Ростовської області. Водночас після дронової атаки по військовому аеродрому Мілерово в Ростовській області виникла пожежа. Палало в районі злітно-посадкової смуги та стоянок літаків. Місцеві жителі кажуть, що пролунало понад 16 вибухів у районі аеродрому. Також вибухи прогреміли у районі нафтобази. І що йде в нафтобазі? Воду така хуйня відбувається. Скиньте, Макс, просто перекиньте. Влад, одна фотографія? Все, горіть. Ой. Вот еще что-то горит, да? Да, еще горит. Вон оно. Что, туда пойдет? Да на стоянке. Ну да, где нефть вот эта вот ебаная. Ну где хранятся топ. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв з посиланням на вороже Міноборони заявив, що ППО вночі нібито перехопила і знищила у регіоні 26 безпілотників. Голубєв стверджує, що обійшлося без постраждалих. Водночас він додав, що до місця падіння уламків БПЛА виїхали аварійні служби. В тому ж регіоні почалися протести. І ні, не за припинення війни, а через віялові відключення електрики у місті Батайськ. Вночі 19 липня містяни зібралися біля будівлі Доненерго, щоб висловити своє обурення. Вони вимагають відновити подачу електроенергії. Мешканці скаржаться, що їм вимикають світло 4 дні поспіль. На місці працювали правоохоронці, вони знайшли своєрідне рішення. Запропонували учасникам протесту поїхати до прокуратури і обговорити проблему. Протести продовжилися вдень, але вже в Краснодарі. На диво, у електората Путіна прокинулося невдоволення, оскільки кілька мікрорайонів сидить без світла по 12-15 годин на добу при 40-градусній спеці, причому без води. Запасні трансформатори допомагають мало, а аварійні служби не реагують на дзвінки та звернення. Містяни перекрили вулицю та не пропускали транспорт, а водії, які намагалися прорватися крізь люд, мітингарі, у яких лопнуло терпіння, посилали в іншу сторону. Боже, який жах! Плакали усім селом. Гучно було в Смоленській області. Вибухи пролунали поблизу села Старі Батики. Губернатор регіону Анохін стверджує про збиття зранку одного безпілотника. По-особливому гаряче, як завжди в принципі, в Білгородській області. Тут через обстріли загинуло троє людей. Є поранені. Жінку з травматичною ампутацією лівої кисті доправили до лікарні. Також у одного постраждалого чоловіка осколкове поранення плеча, у другого – осколкові поранення руки, ноги, тулуба та голови. Лікарі надали всім постраждалим необхідну допомогу. Шебекіно знову отримує привітики. Момент одного з прольотів потрапили на камери спостереження. Схоже, влучило в подвір'я будинку. Але це були схожі лише квіточки. Місто добряче забавовнило. Минулої ночі пошкоджено 28 багатоквартирних та приватних будинків, 12 автомобілів. Були відключення електроенергії, але за ніч електрики частково усунули проблему. Відомо про 5 постраждалих людей. Двоє перебувають у реанімації у важкому, але стабільному стані. Бахкало та палало і у інших куточках Білгородщини. У Білгородському районі атак зазнали села Петрівка, Черемошна та Щетинівка. Було випущено 2 безпілотники, з яких один збитий. І випущено 14 боєприпасів у ході 2 обстрілів. У Борисівському районі атаковано село Цапівка, хутори Козаче Ручецьке та Климове. Було випущено 6 артснарядів та 2 дрони камікадзе. Повністю згорів один нежитловий будинок. Також уламками вибиті вікна та посічені фасад ще одного приватного будинку. Поблизу Валуйків вогонь пройшовся по селах Казинка та Новопетрівка. Було випущено 4 безпілотники. Пошкоджено 2 приватні будинки. А в Грайворонському міському окрузі фіксували прильоти в 5 селах. По них випущено 7 БПЛА, з яких один збитий та 4 боєприпаси в ході одного обстрілу. Внаслідок атак пошкоджено 2 приватні домоволодіння, 1 автомобіль та гараж.
У Красноярузькому районі під удар потрапили селища Задорожне, села В'язове, Демидівка та Старосілля. Пошкоджено 2 будинки, соціальний об'єкт та лінія електропередачі. Курщина не спала теж. РОС ПВО за ніч нібито збила 11 безпілотників. Деякі невдало. Наприклад, у Курську на вулиці Дружицькій після падіння уламків поранення та опіки отримали 2 мешканців. У селі Гарналь від влучання дрона загинув мешканець. Також роботу наших БПЛА фіксували ще в 5 населених пунктах області. Та росіянам, схоже, мало, тож місцеві чиновники з Сахаліну дозволили відкрити небо для цивільних безпілотників. І цей приклад можуть наслідувати скоро і інші регіони РФ. Причину не пояснили. А чи потрібно? Українські дрони сумніваються. А якої думки ви, та чи очікуєте, так би мовити, екскурсії для українських цілей по просторам необ'ятний? Якщо так, то куди? Напишіть про все це в коментарях, ставте лайк і підпишіться. А чи знали ви, що у низці регіонів РФ свій блекаут? Де саме? Не ходіть нікуди, за мить усі подробиці. Дрони знову полетіли на російське прикордоння. Потерпають Курська та Білгородська області. Поки влада мовчить, місцеві фіксують збитки від прильотів. А Краснодарський край РФ охопив блекаут. Що сталося, говоримо за мить у свіжому випуску на каналі «Сій час». Мерщій підпишіться, і ми починаємо. Абсолютно не тиха ніч видалася у російському Курську. У темний час доби 19 липня бахкало та громихало по всіх усюдах. Пропоную ще один ракурс, аби впевнитися у масштабах тривоги. Обережно, буде гучно. Виконуючи обов'язки губернатора Олексій Смірнов доповів, що близько 2 ночі над його володіннями протиповітряна оборона відбивала атаку безпілотників. У результаті, як зазначає чиновник, нібито збили 11 БПЛА літакового типу в Курському небі. Падіння уламків було зафіксовано на кількох вулицях обласного центру, зокрема на Дружинській. Після падіння уламків поранення та опіки отримали 2 мешканців. На місці їм було надано необхідну медичну допомогу, додає путініст. А такі наслідки показали самі жителі. На одній із багатоповерхівок Курська побачили виїмку на фасаді та чорний слід. Ймовірно, внаслідок прильоту. Ще одна атака з неба відбулася вже на ранок п'ятниці. У прикордонному селі Горналь Суджанського району дрон атакував територію монастиря. Внаслідок вибуху, за даними Смірнова, загинув місцевий житель. Відповідно до звіту ворожого Міноборони протягом минулої ночі, той самий злісний, як вони кажуть, київський режим здійснив атаку по об'єктах у Білгородській області. Там буцімто збили 3 БПЛА, а також 5 БПЛА збили над територією анексованого Криму. На Білгородщині атаки продовжилися уранці. У своєму телеграм губернатор Гладков повідомляє. Місто Шебекіно та село Новата Волжанка зазнали обстрілів, село Муром атаковано дроном. За попередньою інформацією, у Шебекіно поранено одного мирного жителя. У чоловіка удари кисті та голови. У селі Новата Волжанка у 6 приватних будинках вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади і пошкоджено 2 автомобілі. А у селі Муром внаслідок атаки FPV-дрону у приватному будинку пошкоджено покрівлю, стельове перекриття, вікна та навіс. На тлі регулярних атак влада вже не знає, які заходи вживати, встановили, зокрема, 30 бетонних укриттів у Красноярузькому та Білгородському районах, а також у Грайворонському та Валуському міському округах. Зараз виготовляють ще 312 модульних укриттів, доповнює губернатор. Питання в тому, чи допоможуть такі от халупи людям, та чи встигнуть вони добігати до такого укриття серед і так темної ночі. Адже поки одні області затуляли вуха від хлопків, інші регіони відкривали очі, аби хоча б щось роздивитися у непроглядній темряві. А все через блекаут. У Анапі люди вже понад 2 доби без електрики. Зате в центрі міста вирує життя. Далі слухаємо очевидців. Це центр Анапи. Тут все прекрасно освещено. Грають музиканти. Всі щасливі, довольні. Хтось так же, як ми, прийшов сюди просто, щоб хоча б зарядити телефони. Потому что у нас уже почти 2 суток нету электричества и не предвидится пока. Сейчас снимем, как
в районі нашої вулиці все виглядить. Натомість росіяни розповіли ЗМІ, що на вулиці Чорноморській атмосфера вже інша. Магазини працюють за допомогою генераторів, а багатоповерхівки – без світла. Як наслідок, є проблеми із водопостачанням. А це Ейськ. Місцеві канали повідомляють, що лінії електропередач не справляються із навантаженням, внаслідок чого мешканці спостерігають розсип іскор. Такими є новини на цю мить. Очевидно, нудьгувати нашим сусідам не доводиться. Більше бавовни дивіться вже за кілька секунд. Пропоную підписатися на канал «Сейчас», поставити вподобайку, залишити коментар і продовжуємо перегляд.